Олександр Спаринський – відомий український кінокомпозитор. У день свого народження він влаштував показ власних фільмів, в яких, окрім звичної для себе ролі, виступив ще режисером та продюсером. Це можна назвати бенефіс. Бенефіс мій, бенефіс Спаринського не як композитора, а як кіновиробника, тобто режисера, монтажера, продюсера і композитора. Розумієте, що оця мова, різноманітність мов самовираження, і це оце і сталося приводом, щоб я почав щось знімати сам. Пан Олександр розповів, що з новими обов'язками в кіновиробничому процесі він складнощів не мав. І спробувати себе в новому творчому форматі було дуже цікаво. Для Олександра Спаринського нова робота – це авантюра. Авантюра в якому сенсі? В сенсі це польот, це легкість його, це приключення, це все, вся душа в ньому в цьому. Перша стрічка під назвою «В театрі життя» присвячена матері митця. За словами автора, вона показує життєвий шлях звичайної людини. Фільм, по суті, є нарисом, створеним з архівних кадрів, фотокарток, інтерв'ю з членами родини Спаринських та об'єднаних за допомогою музики. Мені поразило те, що Саша дуже страшно розказала своїй матері, тому що не кожен син, в общем, так відноситься до своїм батькам. А мать была его и учителем, потому что, я так понимаю, Саша прекрасный композитор, а мать была таким же прекрасным педагогом, как я понимаю. И вообще я был в этой семье, там очень интересные люди. Поєднати живопис, історію та музику режисер спробував у фільмі «Закарпаття крізь віки». Стрічка демонструє глядачеві життя та мистецтво одного з найколоритніших регіонів України. Спроба у малюнках і в музиці зобразити цей край – оце друга стрічка. Добре, що підмурком стало співробітництво з Зіхардом Рашдорфом. На цю роботу автора надихнула приватна колекція живопису закарпатських художників Зіхарда Рашдорфа. Ізучали на закарпатській школі живопис, які картини відповідають по історичним мірам, нашим планам. Я думаю, все дуже добре соєднілося. Як і музика, так і живопис, так і найголовніші дати з історії. Після показу гості ділилися враженнями від переглянутих творів іменинника. Більше всього звернули увагу на те, що фільми наповнені емоційно і передають переживання автора.